Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ у прямому ефірі програми «На часі». І одразу відрекомендую вам свої гості. Як бачите, товариство у нас сьогодні велике та поважне. Поруч зі мною Володимир Катинський, військовий комісар Тернопільського обласного військомату, Богдан Станько, начальник відділу соціального забезпечення обласного військомату, Вадим Боярський, директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, Лілія Мусіхіна, волонтер самооборони Майдану Тернопільщини, та Володимир Малишевський, адвокат, голова обласної громадської організації учасників бойових дій. Вітаю вас, панове, в нашій студії. Сьогодні ще можемо сказати, Христос хрещається. Отож, я думаю, що глядачі вже здогадалися, про що буде йти мова, тому що так, з того, як я відрекомендувала наших гостей, щодо роз'яснення щодо 7-ї хвилі часткової мобілізації поговоримо, про умови служби за контракт та гарантії соціального забезпечення військовослужбовців. Ще раз кажу, що працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 25 97, ви можете бачити його на екранах упродовж нашого ефіру. Отож, ну, перше запитання, напевно, до Володимира Катинського, так? Отож, тому що нещодавно так з'явилася інформація, Генеральний штаб Збройних сил України анонсував проведення 7-ї хвилі мобілізації, тому що відбувається демобілізація, так, і потрібно доукомплектовувати Збройні сили України. Буде проводитися контрактниками, але також і мобілізованими. Яка ситуація зараз, що відомо? Знаємо, що у вас була прес-конференція на початку цього тижня. Можемо частково повторитися, можливо, є новіші дані, новіша інформація. Значить, хочу повернутися до тижневих подій, які відбулися у нас в Тернополі з приїздом Верховного Головнокомандуючого. Він так оприлюдно заявив, що в разі подання Генерального штабу він готовий підписати указ про проведення часткової мобілізації. Але після того вже відбулися зустрічі і нас викликали до Генерального штабу з пропозицією альтернативи проведення часткової мобілізації. Це відбір і призов на військову службу за контрактом. Знаєте, що з цього місяця, тобто в цьому році і з січня, значно підвищилось грошове забезпечення всіх категорій військовослужбовців. Контрактники і навіть ті, які признані по мобілізації, будуть отримувати від 7 тисяч гривень, у відповідності від своєї посади, вислуги років, вони будуть мати певні нарахування. Тобто мінімальна заробітна плата? Мінімальне грошове забезпечення, воно називається військовослужбовців, на сьогоднішній день складає від 7 тисяч гривень. Давайте для порівняння, скільки було до цього часу? До цього воно складало десь від 2400, 2500 і вище, в залежності від посади, військового звання і так далі. Тому поставлено в тому числі завдання, що в зв'язку з тим, що населення і суспільство за 6 черг попередньої мобілізації досить, м'яко кажучи, негативно сприймає само поняття мобілізації, тому як альтернативу, якраз на фоні значного підняття грошового забезпечення, Генеральний штаб і взагалі наша держава ставить ставку на свідомих людей, які готові захищати батьківщину, укласти контракт в Збройних силах України. Тому в залежності від цього поставлено завдання, воно дещо менше, ніж планове завдання на, при призові по мобілізації, тому що ми чудово знаємо, що у мобілізації йдуть різні категорії військовослужбовців, а контрактники – це той костяк, той базис, який на сьогоднішній день в першу чергу готові свідомо служити, по-друге, вони мотивовані, по-третє, вони більш захищені, як військовослужбовці в соціальному плані, і, по-четверте, це, я думаю, що один контрактник, як мінімум, двох мобілізованих вартий. І тому ставка робиться на сьогоднішній день якраз по призову на військову службу за контрактом. В залежності від того, як піде динаміка набору на військову службу за контрактами, Генеральний штаб, відповідно, буде видавати, надавати пропозиції. Чи проводити взагалі мобілізацію, чи взагалі відмовитись від проведення чергової 7-ї черги мобілізації. Або, якщо буде необхідність, то вона буде проводитись в значно менших обсягах, в залежності, ту, по різниці по відбору військовослужбовців за контрактом. Тому ще раз закликаю, що, користуючись можливості, проводжу агітацію, що свідомі люди, ті, які в першу чергу бажають захищати батьківщину, бажають отримати певні пільги, на яких ми зупинимось, в тому числі і пільги за піднайом житла,
що не виплачується мобілізованим військовослужбовцям. Тобто, фактично, 7 тисяч, врахуємо, що це базове грошове забезпечення військовослужбовців за контрактами, щоб порахувати всі додаткові пільги, які йдуть цьому військовослужбовцю, це сума, можна сміливо її подвоїти. Я хочу, щоб наші глядачі приєднувалися до розмови, адже ми працюємо у прямому ефірі. Телефонуйте, запитуйте, тема важлива. Так, чому ми будемо ще обговорювати соціальне забезпечення? Адже, наскільки я розумію, так ми всі маємо можливість зрозуміти, чим більше буде контрактників, чим більше буде хлопців, чоловіків, які захочуть захищати так свою країну і захочуть, щоб це була їхня професія, так тим менше людей буде потрібно мобілізовувати. Або так, взагалі відмовитись від цього поняття, від мобілізації. Тому так ми до соціального забезпечення обов'язково будемо повертатися, адже скільки людей повірить державі, так скільки людей сьогодні зголоситься добровільно йти, захищати, так йти на роботу, можемо сказати, так на військову службу, тим легше буде для тих матерів, так які своїх синів не хочуть відпускати, якщо ми говоримо про мобілізацію. Так, пане Володимире, пригадую наш з вами так останній ефір до цієї зустрічі. Ми говорили про те, що є небезпека у цих контрактах, так, тому що от там є певний пункт, який не дозволяє, в принципі, хлопців відпустити швидше. Зараз чи щось змінилося, чи, можливо, ви також хочете поставити питання полковнику, можливо, щось, чи були проблеми, чи були якісь з цими контрактами. Скажімо, з власного досвіду, в принципі, до сих пір звертаються військовослужбовці, і дійсно ця тема є актуальною. Я не бачу, верніше, є необхідність, в принципі, обговорювати це і на досить таки навіть великому колі дане питання. Питання являється тих військовослужбовців, які підписали контракт строковий терміном на 3 роки, в яких вже закінчився зараз термін перебування, але в зв'язку, що є одна примітка до кінця особливого періоду, дані військовослужбовці продовжують здійснювати військову службу по контракту. Тобто він пролонговується. Пролонговується невідомо на який період, пролонговується невідомо до якого часу і невідомо, коли цей особливий період, в принципі, може звільнитися. Є ще одна норма, яка, в принципі, в контракті прописана, але до сих пір невідомо, як вона буде виконуватися. Це де контрактники підлягають демобілізації в зв'язку з оголошенням демобілізації, тобто підлягають звільненню. Виникає правова норма чи правова колізія, все ж таки по загальній демобілізації чи по спеціальній демобілізації, яка буде зазначена в тому числі і контрактників. Якщо так, то тоді яка норма, яка категорія військовослужбовців по контракту підпадає під демобілізацію. Якщо ми зараз говоримо про те, що залучаємо контрактників до проходження військової служби, навіть Міністерство оборони трошки розширило дане питання, дозволило підписувати короткострокові контракти сроком на 6 місяців. На 6 місяців, так. Да, але норма все ж таки служби в особливий період вона залишена. Тобто я так зрозуміла, що в цьому контракті є така норма, що до завершення особливого періоду, але якщо 6 місяців минуло, а період особливий не минув, тобто автоматично людина залишається. Автоматично пролонговується. Чи можемо відповісти на таку тезу? Значить, на сьогоднішній день я не бачу прецеденту, тому що ті люди, які підписали контракт до 6 місяців, ще термін не минув, тому не можу сказати. В принципі, якщо він підписав до 6 місяців, то він має бути звільнений. Ті, які підписували контракти до цього, да, була така норма, як продовження контракту автоматично до закінчення особливого періоду. Ну, що я можу сказати? На жаль, на сьогоднішній день по 6-місячним, я думаю, що питання поки що нема що піднімати, тому що 6 місяців ще не прийшло, навіть ті перші, які заключили. По решта, там розглядається індивідуальне питання, і що є підстави для звільнення військовослужбовця, в першу чергу по стану здоров'я, в другу чергу за сімейними обставинами, тому особливо цих людей не тримають. Тому що ми розуміємо, що на їх місце треба набирати тих людей, які не будуть потім думати, а от мені треба звільнитися, в мене там проблеми в сім'ї, а там мене, тим більше, якщо здоров'я підірвалося, однозначно треба цю людину звільняти і продовжити з ними лікування в цивільних закладах, то просто командиру не вигідно і, в принципі, йдуть на компроміс для того, щоб потім на його місце набрати ту людину, яка буде далі проходити службу і автоматично получати за це відповідне грошове забезпечення.
Тобто поки що таких прецедентів не було. Чекаємо, що буде після того, коли завершиться цих 6 місяців. Я думаю, що вони розглядаються індивідуально. Справа в тому, що в принципі є такі питання, де подаються позови щодо визнання військового контракту недійсним, з урахуванням того, що якраз не виконується це от вимога. Особі говорили на 3 роки. І на теперішній час не звільнюють, бо стройова частина військової частини, я не говорю про, ну, взагалі в загальному, немає. Говорю про те, що в них немає правової підстави для, будемо говорити, закінчення контракту. Він може закінчитись або розірватися, контракт, або закінчити свою термін дії. А закінчити термін дії чітко зазначено або при закінченні особливого періоду, або про оголошення демобілізації. Коли оголошується демобілізація, про це контрактників не згадується. Я про що говорю? В принципі, чи немає такої правової основи щодо перегляду нормативної бази контракту. Не треба йти по тим стандартам, які ще були 10, 15, 20 років назад. Тобто цей контракт, він ніяким чином не змінювався, тільки були дописані відповідні перехідні положення і деякі положення щодо закону про мобілізацію, там, мобілізаційну підготовку і про зону військову службу. Чи не варто, в принципі, розширити, чи не варто все ж таки надати якісь відповідні більші соціальні гарантії даним військовослужбовцям, якщо він відбуває термін контракту 3 роки обов'язкових, якщо він продовжує, чи не варто тоді збільшити його, як і грошове забезпечення? Чи не варто... Ми зараз говоримо про 7 тисяч. Так. Це вже, тобто, офіційно так вже є така норма, що від 7 тисяч, а так по градації, тобто, скажімо, максимально... Яка? Максимальна залежність від посадового окладу, від, тобто, військового звання і від вислуги років. За так, те, що, пам'ятаємо, були такі передумови, підбитий там танк, так, чи ще щось, також ці я всі зрозумів. Виплати зберігають. Значить, вас цікавить додаткові виплати. Ми беремо це стандартний варіант, якщо людина знаходиться або в пункті постійної дислокації, або на полігоні, тобто не в зоні бойових дій. І що цей контрактник, любий, я в тому числі теж контрактник, ми всі підписали контракти в свій час, значить, попадає в зону бойових дій на першу лінію оборони, значить, вони отримують додаткову грошове додаткову премію, преміювання в розмірі 5 тисяч гривень. Якщо попадає в другу лінію, значить, це 50% від першої, тобто орієнтовно 2,5 тисячі. Крім того, в разі виконання бойового завдання підрозділом залишається виплата, і так само за збиті об'єкти, пошкоджені комунікації, так само окремо то, що були виплати, так і залишається за підбитий танк, за знищені там самоходну установку, міномети і так далі. Всі виплати, як воно, літак, відповідно, це дуже складно, але є. Значить, все так, як було, так і залишається. От ми говоримо так, що щодо контракту, скільки відсотків, чи можна так десь сказати, з мобілізованих, з тих демобілізованих, які повернулися, вже готові йти на контракт? Тобто вже підписали контракт? Не готові вам сказати, тому що ті, які мобілізовані, фактично, з ними більше працюють командири військових частин. Можу сказати по військовим комісаріатам, що порядка десь відсотків 60-70 орієнтовано ми вже очікуємо. Тобто я кожен день підписую документи на оформлення на військову службу за контрактом. Там дещо ускладнюється процедура. Чому? Тому що треба додатково пройти медичне обстеження. В шпиталях це затягується час. Там додатково беруться, знову ж таки, довідки з... Якщо додатково укладується новий контракт, то там і з поліції, і з наркологічного диспансеру, ті, які служать, ці довідки не потрібні, то затягується час на додаткове проходження медичних комісій. І далі укладається контракт. Я кажу, що у мене на сьогоднішній день порядка 60% вже приблизно, я прикинув, що будуть укладати контракт. Можливо, і буде їх більше. Але, крім того, ми, як командири, робимо вибір, ставку на тих людей, не просто всіх загалом, тому що для кількості. Ми от якраз зараз у нас є можливість вибрати тих людей, які якісно будуть працювати, в першу чергу, в військових комісаріатах. Ми звільнимо посади від тих людей, які, ну, люди різні бувають, в тому числі і за вадами здоров'я, і за своїми здібностями, і так далі, працювати. Ми будемо їх звільняти, ті, які були признані по мобілізації. Тим самим даємо можливість прийти в військові комісаріати демобілізованим військовослужбовцям інших військових частин, в тому числі і пораненим. Ми чекаємо цих людей, які готові їх працевлаштувати і платити ці гроші, які завірені Міністерством оборони. Тобто нам нужні, потрібні свідомі люди, які готові працювати, які знають цю роботу, які можуть якраз
своїм прикладом показувати. Тим більше, що хочу сказати, що робота в військових комісаріатах дуже складна на сьогоднішній день. І в мене порядка десь 15-20 чоловік свідомо пишуть рапорта йти в бойові частини, тому що вони просто не витримують того навантаження. І плюс, крім того, це одна з категорій тих людей, які є командири, які можуть керувати, командувати. В воєнкоматах більше робота з людьми, тобто по прийому цих людей, більше паперова робота. Тому ті люди, які нормальні, якісні виконавці, які працювали в бойових частинах, в стрійовій частині, там, фінансові служби і так далі, в тому числі, я ж ще раз наголошую, ті, які були поранені, ми готові взяти, працевлаштувати, навчити, як це робити, здійснювати облік, працювати з людьми, і тим самим і працевлаштуємо, і люди будуть розуміти, що вони не кинуті на вулицю, і тим самим вони можуть і мають повноцінне право проводити агітацію на військову службу. Скажіть приблизні числа планового набору. Так, ви десь на прес-конференції обумовили, скільки потрібно людей, аби все-таки не проводити мобілізацію на Тернопільщині? Ну, на сьогоднішній день вже оголошувалась цифра, що в районі 40 тисяч мають демобілізувати. От цих людей ми маємо їх замінити. Або, я думаю, що все ж таки, ну, надіємося, що половина цих людей залишиться на контракт, а решти людей ми маємо добрати. Тобто, якщо 50% залишиться на контракт, то 20 тисяч потрібно. По-перше, планове завдання мені попередньо вже доведене, я не можу його огульно озвучувати. В районах воно фактично не таємне, тому по районам це буде від 20 до, ну, від, в середньому це буде десь 30-40-50 чоловік, якщо по району брати. Ну, є у нас райони маленькі, наприклад, Підгаєцький, де буде планове завдання там порядка 10-12 чоловік. А є, наприклад, Тернопільський, Тернопіль, місто Тернополь і Тернопільський район – це планове завдання більше сотні чоловік. Тому що розрахунок йде в залежності від кількості ресурсів. Ми не можемо порівнювати місто Тернополь і Тернопільський район разом і маленькі Підгайці, чи той же Підволочисті, Шумський район, де людей по кількості набагато менше. Тому, відповідності від цього, розподілене планове завдання, я його попередньо вже сьогодні довів до районних комісарів, і вони готові приступили до цієї роботи. Тобто спочатку агітують за те, щоб люди йшли на контракт. В першу чергу. Тому що, ще раз наголошую, це дуже серйозна альтернатива. Ми маємо зняти цю соціальну напругу в суспільстві, в першу чергу, на Тернопільщині, щоб люди не лякалися, що військові комісаріати як заганяли для чогось. В першу чергу, ми працевлаштовуємо людей, ми даємо можливість людям працювати і паралельно захищати нашу державу. І плюс, крім того, до нас, будь ласка, приходьте. У нас є і відділ соціального забезпечення, праворуч від мене знаходиться начальник відділу соціального забезпечення. І в тому числі і в районах так само є працівники, які займаються і соціальним захистом, і реабілітацією, в тому числі, і вже введені в штат обласного, на жаль, тільки обласного комісаріата психології, які так само можуть працювати з людьми. Тому військова комісаріат – це різносторонній організм, має дуже багато завдань, тому ми готові допомагати, працювати, агітувати, набирати і так далі. Ну, будуть, я переконана, люди, які захочуть служити, якщо люди будуть, чоловіки, вірити, що так буде гідне матеріальне забезпечення, що їхні сім'ї не залишаться десь там без допомоги. І частково зараз дещо спробуємо перейти на соціальне забезпечення. Пані Лілю, я переконана, що так ви найближче до військових, і чомусь от завжди нам всі кажуть, що є достатнє забезпечення, що вже й багато виділяє держава, багато коштів на оборону, все нам звідкись дають гроші, а волонтери продовжують казати, що от ще треба. І остання також ваша прес-конференція говорили про те, що є багато проблем, і вже навіть волонтери починають займатися трохи іншими проблемами. Про те, що збирають допомогу, також пробують вирішувати проблеми військових. З якими в першу чергу стикаєтеся? Справа в тому, що сказати, що держава зовсім нічого не робить, це буде неправильно, тому що держава робить і робить насправді багато. Останнім часом те, що ми бачимо, це в чому нас запевняють наші колеги з Міністерства оборони, волонтерського десанту, це те, що, ну, от подивіться навіть на наших військових, вони нормально вдіті, в них хороша форма, вони повністю забезпечені. І це не тільки військомат, це і передова теж. Інше питання, що речі зношуються, їх треба замінювати. Є проблема з маскувальними халатами на сьогоднішній день. Велика проблема.
проблема, тому що на складах їх немає, випадає сніг, і до того ж вони, чого гріха таїти, друться, їх треба заміняти. Тому волонтерам, які займаються забезпеченням передової, повірте, роботи насправді ще є дуже багато. Але практично останніх півроку ми зіткнулися ще з однією дуже важливою проблемою. Це проблема демобілізованих. Люди повертаються, тобто коли раніше в нас були тільки мобілізовані, передова, шпиталі, так, тому що медикаменти таки потрібно десь знаходити, перев'язка потрібна і в великих кількостях, на жаль, до нас дуже часто звертаються шпиталі, які мобільний 66-й, Дніпропетровський, Харківський, стоїть питання забезпечення перев'язкою, а справа в тому, що хірургічної перев'язки в достатній кількості в немає, тому знову вже знайшли можливість. Тобто на кожному етапі десь трапляється. Потрібні якісь нові речі, і постійно треба підставляти плечі. І поки що інакше не може бути. Так? Сім'ї демобілізованих, так, повірте, зарплата, я як дружина військовослужбовця, можу вам сказати, що цього грошового забезпечення вистачає. Але є інше питання. Є діти-інваліди ті самі. Є питання забезпечення медикаментами. Зараз ми, як Центр допомоги учасникам АТО, можемо звернутися напряму і сказати, що там ті людині потрібно зробити операцію, і знайдуться кошти. Зараз у нас безкоштовно в області, мабуть, вже на території всієї України зубне протезування на нормальному рівні. Хлопці лікуються безкоштовно. Але є моменти, коли, знову ж, психологічно-медична реабілітація. Проблема в тому, що також і недовіри. У нас достатньо є центрів, які можуть надавати таку допомогу, але проблема в тому, що хлопці не хочуть звертатися. І дуже часто дружина стикається з тою проблемою, що повертається чоловік. В неї свій поріг очікувань зустріти його таким, як вона його відправляла, а приходить зовсім інша людина. Практично на руки падає дитина, велика травмована дитина з проблемами. І її треба допомагати витягувати, треба переконувати хлопців, що вони мусять звертатись, розумієте? І без фахової допомоги тут ніяк. Плюс проблема надання, держава надає соціальні гарантії і по медичному забезпеченню, і про психологічному. І зараз обов'язково в нас є можливість відправляти хлопців в санаторії, так? Але є питання, в яких все-таки без волонтерського плеча не обійдешся. Знову ж, це проблема недовіри до держави. Вони, їм легше звернутися до нас, ніж, скажімо, там, до Вадима Андрієвича чи ще до когось іншого. Ми хочемо зрозуміти повноваження, так? Яка участь військомату, так, в реалізації пільг, так? Яка роль адміністрації? Тобто, що, хто за що відповідає? Скажу на якому так, етапі? Ви знаєте, ми, всі спільно робимо разом роботу, тому що одні люди звертаються до нас, ми здійснюємо допомогу, ми постійно от один з одним ми спілкуємось і обмінюємось різними питаннями і думками. Хто звертається до Лілії, хто звертається до Вадима Андрійовича, хто звертається до Вадима Ярославовича. Тобто у кожного, куди людина бачить, що він хоче сьогодні звернутися і прийти, чи може, чи, ну, по різним питанням. Тож всі люди, які прийшли в війну, вони психічно надорвані. Я не кажу, що хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі. Там, ну, так сталося, війна є війна, вона робить на кожного свій відбиток. І тому ми між собою дуже досить плідно спілкуємось постійно, і люди до будь-якого з нас звертаються. Це мають бути функції, мають бути виділені якісь кошти, десь там вам виділяються, напевно, кошти на якісь пільги надаються, так, обласні адміністрації, напевно. Тобто, ну, хто до чого має? Минулого року за дорученням голови обласної державної адміністрації Степана Парни було створено Раду підтримки учасників АТО, яка дала змогу в якійсь мірі скоординувати дії всіх, і військомату, і силових структур, так, де також є учасники АТО, волонтерів. Також, так, як говорила пані Лілія, що от на кінці минулого року було створено указом президента центр. Власна ідея була створення центру указом президента, але щоб його очолювали волонтери. В нас його очолює, так як ми говорили, пані Ліля. Тому що хтось не хоче звернутися до військомату, хтось не хоче звернутися до влади, то, власне, закритий той сегмент. І ми ставили за ціль і говорили із громадою, і з структурними підрозділами, і з військоматом про те, що ми не працюємо в режимі
засідання. Тобто ми засідання проводимо, але дуже рідко для того, щоб десь глобальні якісь питання, можливо, проблеми обговорити. Але в основному це спілкування онлайн. Ми спілкуємося, кожен тут з нас, ми спілкуємося не один раз на день, і в робочий, позаробочий час обмежень немає. Ми вирішуємо, якщо влада не може справитися з якоюсь проблемою, я звертаюся до пані Ліві. Якщо пані Ліві якесь питання, вона звертається до мене чи до пана Катинського. Тобто тут, от власне, кожну свої функції, в тому числі і громади, і волонтерів, які взяли частину функцій на себе, але разом ми всі можемо зробити якийсь соціальний захист. Переб'ю Вадима Андрійовича. Коли ми маємо можливість як задіяти державний ресурс, то, як правило, ми його задіємо. Але є ситуації, коли не годен це зробити, тоді ми діємо старими волонтерськими методами. І практично зараз, останні кілька місяців, особливо хочу подякувати всім колегам за плідну співпрацю, тому що інакше ми би просто зараз не дали собі раду. Тому що валиться на всіх, і на військкомат, і на адміністрацію, і на нас такий масив роботи, що просто доводиться працювати 24 години на добу, і, в принципі, абсолютно нормально сприймається дзвінок і о першій, і в другій годині ночі. Просто, щоб розуміти. У мене, в принципі, тоді таке питання. Може, ви тоді як тоді розуміти норму першочергового забезпечення житловою площею осіб, які потребують поліпшення житлових умов та першочергового відведення земельних ділянок для ідеального будівництва? Земельні ділянки відходимо в сторону. Першочергове забезпечення житлової площі. Хто цим займається? Конкретно, безпосередньо, чиї це функції, і будемо говорити, хто на себе цю функцію переймає. Ну, наскільки відомо, житла буде кошти. Ми говоримо тоді, про яку категорію ви говорите? Військовослужбовці? Ми говоримо про учасників бойових дій, яким ці пільги надаються. Ні, так, ми говоримо про учасники бойових дій. Учасники бойових дій. На сьогоднішній день діє в державі програми, пільгові категорії, і було забезпечено 4 квартирами. Це... Пам'ятаємо, коли приїжджав президент, вручав в Тернопільській області, було вручено 4 житлових приміщення для членів сімей загиблих, які потребували поліпшення житлових умов, і крім того, учасники бойових дій. Інваліду війни другої групи з Гусятинського району також була квартира. На сьогоднішній день з бюджету, скажімо, кошти кожен з цих, що нас сказав пан Володимир, учасників бойових дій має право, якщо він потребує поліпшення житлових умов, звертатися до квартирного обліку, ставати на облік. Коли державним бюджетом буде передбачено певні кошти на цю мету, то вони будуть забезпечені. Але вони не на сьогоднішній день не передбачені. Це є певна черга, чи як? І от ви кажете, але якщо я спитав, чи військовослужбовці, бо повинні військомати. До речі, Володимир Ярославович досить серйозно і таку суттєву проблему підняв, тому що навіть військовослужбовці не отримують житла. У нас досить багато військовослужбовців. Ну, я не буду багато там кричати, розказувати. Я є начальником гарнізону, на сьогоднішній день я не забезпечений житлом від Міністерства оборони. Прослуживши, що тоді казати про капітанів, лейтенантів і так я далі. Я просто хочу розмежувати, проблему, що проблему ми намагаємось вирішити. На сьогоднішній день проблему ми намагаємось вирішити. Я неодноразово був в тому числі і в департаменті колишньому капітального будівництва, тепер квартирно-експлуатаційному управлінні. Для Міністерства було принаймні в черговий раз пообіцяли, що повинні будувати нарешті, то я не знаю, наскільки вже там, то в засобах масової інформації пропіарений, я не знаю, вже затертий до дир 63-квартирний будинок на Чехова. Не знаю, наскільки воно зараз пройде це питання. І ще ж таки деяку закупівлю квартир, ну це по військовослужбовцям, це знову ж таки обіцянки. Але на сьогоднішній день не існує такої функції, як закупівля квартир по субвенціям. Колись вона існувала, колись закупляла квартири і для афганців, і для чорнобильців. То на сьогоднішній день, на жаль, чомусь будівництво в Тернополі ведеться досить потужно. Я просто, знову ж таки, ловлячи мисль Володимира Ярославовича, виділення якраз от по субвенціям цих квартир для учасників бойових дій не проводиться. Тому треба цю норму переглянути. Але з державного бюджету ж кошти були... Зараз, розумію, що в бюджет, але люди будують. І я розумію, що колись це 1 чи 1.5%, я не пам'ятаю, скільки це було. Все ж таки вони заслуговують поваги для того, щоб отримати житло. Є дві категорії. Особливо ті, які отримали поранення, особливо сім'ї, які втратили своїх годувальників. Люди, які батьки яких загинули, чи чоловіки, а вони не можуть
можуть отримати житло. Є дві категорії, будемо говорити. Ті, які потребують розширення, і є категорії, яким держава зобов'язана надати. Це якраз, будемо говорити, члени сімей загиблих, і поранені, і ті, які отримали каліцтво. Вони першочергово затримані. А є ще інша категорія, будемо говорити, учасники бойових дій, які потребують покращення і поліпшення житлово-побутових умов. То якщо ми наділяємо безпосередньо, і це є дві окремих пільги, окремо. Одна пільга там йде під номером 14, друга пільга йде під номером 15. І ми говоримо про те, що ми одним пільги надаємо, а другим не даємо. І пробуємо компенсувати якраз оцим конституційним правом щодо видалення земельних ділянок. Ну, давайте, якщо, в принципі, щодо житла, то це ми залежні від державного бюджету, я так розумію, так? То щодо ділянок, то це наша місцева проблема, і ми можемо самі тут на місцях вирішувати. Пані Лілю, ну, тобто була ваша прес-конференція, в чому там справа щодо виділення земель військовим і щодо так само міста Тернополя і області? Ми знаємо, що ми ніби дуже багато виділяємо, а так чи реально справа її отримати і будуватися? Справа в тому, що так, наша область, наше місто займає перше місце, наскільки мені відомо, по виділенню земельних ділянок, але проблема в тому, що не завжди радяться з хлопцями, чи підходить їм цей земельний масив. Сьогодні я знаю, що є якраз це питання в Держгеокадастрі, так, в облдержадміністрації. Є навіть сайт. Я пам'ятаю, ми знімали сюжет. Є сайт, де військовослужбовець може вибрати собі ділянку, так, її зарезервувати і потім її отримати. Тобто, що є навіть доступ, ми можемо самі собі вибрати. Чи воно не працює, не дієво? На жаль, очевидно, не зовсім працює, тому що після того, коли був виділений район на Миколаївський, хлопці почали до нас звертатися і казати, варто брати чи не варто. І дуже багато є недовіри з приводу того, чи відповідає ця земля санітарним нормам. Значить, на сьогоднішній день нами піднято питання земельних ділянок, які мали би виділятися в районі Підволочиського шосе. Рішення міської ради попередньої 5,5 гектарів землі віддали для пільгових категорій, але сама ділянка становить 7,6, здається, я так точно не пам'ятаю. Нами сформований вже список, дуже важка робота, мабуть, одна з найважчих взагалі, що я робила, це формувати ці списки, згідно якого земельні ділянки мають отримати родини загиблих, родини поранених, інваліди війни, багатодітні учасники АТО та такі, в сім'ях яких є інваліди. Значить, якщо залишиться земля в межах цієї ділянки, вона буде розподілена відповідно до між трьома силовими структурами, представники ЗСУ, МВС і СБУ, які беруть участь. Тому велике прохання зараз, ми оголошували, зараз не буду знову ж на тому ще раз повторюватись, є перелік документів, який засвідчує вашу належність до тієї чи іншої категорії. Будь ласка, приносьте нам на Грушевську 1, тому що до сесії міської ради ми повинні будемо сформувати остаточно ці списки. Також сьогодні піднімали питання про те, що поблизу міста Тернополя чи в межах міста Тернополя є ділянка, яка належить Міністерству оборони, чи можливо звернутися до Міністерства оборони, наші місцеві органи самоврядування, для передачі цієї землі, власне, для будівництва житла військовослужбовцям. Тому що так чи інакше проблему треба якось вирішувати. Ми піднімали це питання з нашими волонтерами в Міністерстві оборони. Вони готові нам допомогти в цьому. Тобто ми пропрацьовуємо цей механізм. Повірте, волонтери і про вас теж не забули. Робимо все можливе. Я знаю, ми з вами працюємо. Ви так розказуєте. Ми з вами це давно вже обговорювали. Так, тобто ми говорили, і сьогодні знову ми піднімали це питання, і ми постійно будемо якось, якимось чином треба рятувати ситуацію. Я вам більше скажу по цій земельній ділянці. Я вже підписував, вже місяця 2,5 назад ми проговорювали це питання, ми віддали документи, вони знову чомусь там прийшли для деяких доопрацювань. Завтра я персонально знову буду займатися цими питаннями, тому що нарешті ці документи просто вернулись в вівторок, сьогодні, слава Богу, середа, в четвер я знову буду займатися цими питаннями до підготовки, доопрацювання і далі подачі. Завтра, післязавтра ми будемо в антикризовому центрі, де ми також в Києві будемо піднімати питання про земельні ділянки для військовослужбовців, для мобілізованих, тому що якщо ми будемо мовчати, то так нічого і не буде. Також ще буквально два слова, і також ще один мікрорайон, який планувався будувати в Тернополі, так він завис, там в районі 30 гектарів, будемо далі
тому що вертаються хлопці в місто, принаймні, щоб тернопільські отримали землю в Тернополі. Ну, тобто, так і є, що тернопільські в Тернополі, чи можна обирати, чи щодо районів? Згідно закону, законодавства, будь-яка людина, будь-який громадянин України має звернутися до органу місцевого самоврядування щодо виділення земельних ділянок в будь-якому незалежному місці, незалежно від реєстрації. Ну, але крім все ж таки, хто вирішує? Орган місцевого самоврядування, дивлячись на свої можливості, дивлячись на можливості наявності таких земельних ділянок. Крім того, хочу сказати статистику по землі. По Тернопільській області звернулося на сьогоднішній день, це 2417 учасників бойових дій до органів місцевого самоврядування, зареєстровано заяв на сьогоднішній день. 2003 учасникам АТО вже надали дозвіл, тобто це люди, які вибрали вже собі, погодились на ті земельні ділянки, які їм запропонували, на розробку проєктів землеустрою, і 639 цієї кількості ділянок площею більше 100 гектарів вже оформили право власності, приватну власність на ці земельні ділянки. Також мусимо сказати, що зараз пропрацьовується механізм отримання землі під гаражні кооперативи, оскільки дуже часто багато до нас звертаються хлопці, і коли вони по одному звертаються, їх практично не слухають. І тому шукаємо варіанти, як отримати, щоб вони отримали ці соціальні пільги. Десь ми так спілкувалися з хлопцями, вони кажуть, що є так певна опозиція на рівні там, чи сільської ради, чи міської ради. Так? Якщо щодо виділення цих ділянок, що потрібно одразу звертатися в обласну державну адміністрацію, тому що там більше допоможуть. Адже так на рівні десь, можливо, щось блокують. Пане Володимире, хочу запитати, от так щодо Березовиці ми з вами розмовляли, і також щодо пріоритетності. От як ви гадаєте, тому що є ділянки так набагато кращі, є десь там гірші, вирішує міська рада, так, чи вирішує орган місцевого самоврядування, і чи тут в вашому випадку не траплялися от таких десь, що комусь, можливо, десь по блату ліпшу ділянку, тому що потім же її можна перепродати? Я не скажу, то, в принципі, ажіотаж якийсь такий появляється. Наприклад, виділили перед тим на Березовиці, да, коли були перші виділені земельні ділянки, ніби ці земельні ділянки були і нормально влаштовували. Да. Коли, наприклад, виявився там район Львівської траси, виник ажіотаж район Львівської траси, і вже з Березовиці деякі, ні, от все, ми хочемо район Львівської траси. Виник район, наприклад, район під Волохівської траси, вже піднявся ажіотаж району під Волохівська. Тут питання інше. Я, в принципі, в чому бачу проблему, що якщо дійсно, наприклад, все ж таки підтвердиться в тому, що міська рада, знаючи про проблематику землі в Березовиці і виділяла дані землі, і тим же самим зловживаючи своєю владою, зловживаючи своєю довірою, я думаю, що тут буде справедливо все ж таки питатися влади за їхні законні чи незаконні оці дії. Відповідно, там проведеться експертиза даної земельної ділянки. Да, як це питання далі розрулювати, це вже інше питання. Але є одне «но». В частині того, що прийнято рішення щодо землеустрою до 2020 року. Тобто, навіщо так робити 4 роки на землеустрій і так далі. Я розумію, там чуть-чуть відтягнути це питання подальше, розібратися з тими земельними ділянками, будемо говорити, а потім вже вернутися до питання Березовиці. Спілкуючись з людьми, які говорять, ні, все, на весну вже землеустрій буде, вже вам заганяють трактори, бульдозери і так далі, вже будуть там рівняти ті земельні ділянки. Ну, подивимося, як буде розвиватися ситуація, подивимося, як воно буде в подальшому. На рахунок цього, що дійсно вони там чи придатні, чи не придатні, да, дійсно рядом знаходяться відповідні очисні споруди, рядом колись знаходилися ті кагати цукрового заводу. Тому треба дивитися дійсно, чи справедливо, чи несправедливо. Тут розподілення не саме мається на увазі розподілення земельних ділянок, а іменно порядок їх. Тобто, що яку кому? Ну, бачите, тут сама ситуація. Я не ставлю в пріоритеті тим краще, тим гіршим і так далі. Всі ми будемо говорити, захищали державу на теперішній час і в майбутньому будемо захищати. Тут говорити тому кращому, тому гіршому, я не за це питання ставлю. Я говорю про те, що якщо да, є проблематика, чому на теперішній час органи місцевого самоврядування, міська рада не вирішує її і не вирішує так, як би вона могла, в принципі, вирішити її. Ну, яка так ще роль от приватних забудовників, що, як вони, чи кинули оком також на оці землі, що вони пропонують? Тому що я знаю, що десь була така інформація, можливо, так на ваших зустрічах пробігала, що хтось десь хоче собі ті землі.
фірма «Креатор Бут» на сьогоднішній день пропонує 3000 квадратних метрів житла учасникам АТО, які мали би отримати земельні ділянки. Ну, тобто ми не беремося вирішувати за людей. Через то, тобто, очевидно, вони будуть самі прозвонювати і говорити, погодяться люди на житло, це їхнє право. Тобто вони їм пропонують квартири? Очевидно, ну, але я не вповноважена говорити від імені людей. На сьогоднішній день ведеться така дуже жвава дискусія між забудовниками, міською радою і громадськістю. Ну, подивимося, чим закінчиться. Поки що, скажімо так, двома словами, психологічно дуже важко, а там подивимося. Єдине, що розуміємо, що відступати нема куди, бо за нами найважча, напевно, категорія – це родини загиблих, поранених. Ну, і в полоні безвісті пропали. Ну, і в полоні безвісті пропали, але тут треба теж уточняти ці списки, тому що поки що я не дійшла до них, скажімо так. Я займаюся тими категоріями озвучення. Ми повинні розуміти, що якщо навіть десь одне чи із болюче питання залишається невирішеним, так, чи щодо обіцяної пільги чи обіцяного соціального забезпечення, то тим менша буде ймовірність, що ми зможемо набрати відповідну кількість контрактників. Так? Тому потрібно максимально вирішувати кожну проблему, проблему кожного військовослужбовця. Тому так, якщо ви ще маєте, напевно, кілька хвилин, якщо хтось нас чує і хтось має конкретну проблему, телефонуйте, можливо, ми спробуємо також в такому колі, я переконана, що ми зможемо таку проблему вирішити. Пане Вадиме, щодо соціального забезпечення і коштів, яка роль ОДА і вже є бюджет на наступний рік, чи там кошти на що передбачені, скільки нам дали, якщо порівнювати минулий рік, так, що ми маємо, на що можемо розраховувати, тому що, ну, бачимо, що дуже піднімаються так соціальне забезпечення, соціальні гарантії, нам обіцяють, за який кошт будемо це все робити. Ну, якщо по ряду державних програм, це йде по лінії військомату, починається соціальний захист і по лінії силових структур, там, де є учасники бойових дій. Що стосується державних програм, це 100% фінансується 75% знижка на житлово-комунальні послуги. На зареєстрованому державному реєстрі більше 1318 учасників бойових дій, які вже отримали статус. Крім того, санаторно-курортне лікування і психологічна реабілітація у рівні Міністерства соціальної політики, є такі програми. Але, на жаль, так, як говорила пані Лілія, ми обзвонили по всіх практично демобілізованих бійцях, наші структурні підрозділи пропонували їм, але, ну, важко вдається на психологічну реабілітацію, хоча там навіть і не потрібно статусу учасника бойових дій, там потрібно тільки довідка про участь і звернутися. Але перед Новим роком, вже після Нового року, є позитивна тенденція, що ми на сьогоднішній день вже маємо 175. Ми мали всього 42 учасника бойових дій, які зголосилися пройти психологічну реабілітацію. На сьогоднішній день ми вже маємо на обліку 175, які вже бажають, ми будемо їх направляти в санаторії, заклади по лінії Міністерства соціального захисту України для психологічної реабілітації. Але я хочу звернути увагу на обласний бюджет. Дійсно, затверджений обласний бюджет. І в минулому році вже діяла програма підтримки учасників АТО, також програма «Турбота», в яких було передбачено в одній 2,7 мільйона гривень минулого року, і в програмі «Турбота» також 2,7 мільйона для підтримки сімей демобілізованих це і учасників цей АТО. Рік. Це мається на увазі, було в 2015 році вже виділено і використано цих коштів. У програмі «Турбота» 2,7 мільйона гривень було виділено і усвоєно для надання матеріальної допомоги учасникам бойових дій та членам їх сімей та членам сімей загиблих учасників бойових дій. Крім того, було виділено 2 мільйона на 1 мільйон на лікування учасників АТО в закладах на теренах області, наших обласних закладах медицини, та 1 мільйон гривень на реабілітацію також в закладах медицини. Ну, створено центри на базах обласних лікарень, більше Золотецької, Миколинецької, Залізницького госпіталю, де можуть пройти реабілітацію і закуплено певне обладнання для проходження такої реабілітації. Проліковано було, щоб не помилитися, я скажу точно, проліковано було більше тисячі учасників бойових дій на території області. Крім того, що вони лікуються в госпіталях, вони мають право, на жаль, Тернопільська область не має госпіталів, ми це питання піднімаємо. Володимир Миколаївич підіймали перед Міністерством оборони, що варто, щоб на території області, це єдина, так, якщо не помиляюсь, так, яка область не має військового госпіталю. Але хочу продовжити думку, що
ну, стараємося цією програмою АТО, підтримки учасників АТО, закрити цю проблему в обласних закладах. На цей рік також по програмі «Турбота» прийнято і затверджено вже 2,7 мільйона гривень для підтримки сімей, для надання разових матеріальних допомог. Крім того, на початок для підтримки учасників АТО по програмі АТО, для лікування, для реабілітації передбачено 700 тисяч гривень після перегляду бюджету, тобто це на старт, після перегляду бюджету будемо носити відповідні зміни щодо збільшення цієї суми за пропозицією Департаменту охорони здоров'я. Якщо буде така потреба, і буде ця сума буде за поданням обласної державної адміністрації подаватися на розгляд депутатів. Мені підказують, що до нас хтось дозвонився. Доброго вечора. Якщо ви на зв'язку, ми вас слухаємо. Запитуйте, будь ласка. Добрий вечір. Доброго вечора. А в мене таке запитання до пані Лілії. Так. А вона виконує свої функції волонтера на громадських засадах. Чи отримує зарплату? Якщо отримує зарплату, то в якому розмірі? Дякую. До побачення. Дякую. Дякуємо за запитання. Передаю. Я хочу, щоб це не звучало від пані Лілії. Я скажу, як, скажімо, влада, що вона не є на, вона є на посаді, вона є керівник центру підтримки учасників АТО, але вона не знаходиться на заробітній платі. Вона працює з власної ініціативи, своєї власної волі. Остання моя зарплата була ще до революції. Коли я підпрацьовувала на фірмі «Богдан» та працювала на таке шановне міжнародне наукове товариство, як National Geographic. Після того, як почався Майдан, мені, на жаль, довелося відмовитися від роботи. І після Майдану почалася війна. Стало питання просто допомагати людям. І коли реально мені вдається когось рятувати все-таки, а сьогодні було два випадки, коли дякували за врятоване життя, то воно ні в яке порівняння не йде. Тобто моя оплата – це людська вдячність. Дякую вам за запитання. Я хочу дати слово пану Богдану. Скажіть, отож, з якими проблемами до вас, можливо, найчастіше звертаються? З якими, так, якщо десь не можуть отримати якесь соціальне забезпечення, яку пільгу? І все-таки, що, з якими питаннями суто до вас? За що ви відповідаєте? За яку фінансову нішу так ви несете? Чи от з цієї точки зору, і які зміни, так, деякі зміни вже обумовив пан Катинський? Значить, хочу звернути увагу, що функції обласного військового комісаріату, що стосується учасників АТО, ходить в першу чергу це надання статусу звільненим військовослужбовцям, статусу учасника бойових дій. Зараз всі отримали, хто ну, не отримав? Значить, є проблемні питання, ми їх вирішуємо. Була дійсно велика проблема, поки статус надавався тільки в Києві, в міжвідомчій комісії, але вже от липня 2015 року надали це право нам, і ми стараємося це робити дійсно оперативно. Ну, який майже відсоток, скажімо, ще є учасників бойових дій, які не мають цього статусу учасника бойових дій на Тернопільщині? В кожному районі по-різному, але в кожному районі є по кілька людей, які не мають статусу учасника бойових дій. Ми звертаємося, пишемо, дзвонимо до командирів військових частин, в сектори для отримання відповідних документів. Тому що є строгий певний перелік документів, які тільки на підставі яких ми можемо надати цей статус. От. Крім цього, значить, функції військового комісаріату входить отримання документів та направлення в Департамент фінансів на отримання одноразової грошової допомоги членам сімей загиблих військовослужбовців, військовослужбовцям, які отримали інвалідність або частково втратили працездатність без встановлення інвалідності. Тут також є ряд проблем, ну, якщо для прикладу навести, військовослужбовець, якщо він отримує поранення, всі в першу чергу думають для того, що йому потрібно пролікувати. І дійсно так має бути. Вони лікуються, попадають в лікарню, потім попадають в шпиталь і так далі. А коли починаємо вертатися, що людині треба надати одноразову допомогу, відповідних документів немає. Командир військової частини був в першу чергу мав надати довідку про обставини травми, контузії, каліцтва, поранення. Її немає. Людина вроді поранена, лежить в шпиталі, а шпиталь не може надати причинний зв'язок, що поранення, контузія, каліцтва так отримана при виконанні обов'язків військової служби. Немає цієї довідки.
вони надають захворювання, отримане під час проходження військової служби. А це зовсім інша категорія, зовсім інший причинний зв'язок. То це такі юридичні колізії? Так. Тобто, що, то, хто має вирішити це? Не то, що тут, в принципі, є колізії. Є закон, наприклад, про те, що довідка така видається командиром батальйону чи командиром військової частини в місячний термін після проведення ротації. Тобто, військовослужбовець, знаходячись в зоні бойових дій, вийшов на ротацію, це прямий обов'язок командира батальйону чи командира військової частини видати таку довідку про безпосередню участь у проведенні антитерористичної операції. Чому командири батальйонів, чому командири військових частин не підписують і не ставлять печатки на цих довідках, це вже безпосередньо безвідповідальність і невиконання своїх посадових інструкцій. Інше питання, коли, ну, будемо говорити, є статут внутрішньої служби, є статут гарнізонної служби, де безпосередньо військовослужбовець, отримуючи відповідне, теж є навіть нормативні бази Міністерства оборони, отримуючи поранення, поступаючи в госпіталь, він повинен мати довідку, медична книжка, обставу поранення, службове розслідування і так далі. Чому вони цих документів не надають, і тому лікарня, госпіталь не може їх видати, бо на підставі чого? Тільки по самому факту, чи по самому факту службового розслідування цього замало. Тут інше питання. Командир батальйону немає чого в зоні бойових дій. А чого командир батальйону? Бо тому, що батальйон поїхав. Добре, а хто замість командира батальйону є виконуючий обов'язки? Він говорить, а я не наділений повноваженням підписувати чи видавати таких відповідних документів. Є відповідна, будемо говорити, створена комісія. Проходиш до цієї комісії. Да, вони говорять, ми готові це розглянути, але, по-перше, знову ж того ж самого, від командира роти чи від командира зводу немає якихось пояснень. Тобто це от формальність. А чого? А вони перебувають на порядку. Добре, наскільки порядок? Коли ротація? Коли відбулося? Начнеш це запитання давати. Розумієте? Я розумію, що це люди воєнні, вони розуміють, як це все відповісти, але немає чому. Немає відповідальних людей, які би чітко були поставлені на дані посади іменно з розв'язання цих проблем. Іменно розв'язання цих проблем. Видача довідок, службове розслідування і так далі. Тобто, щоб людина не говорила, не дзвонила в сектор, шукала командира батальйону, не їздила, будемо говорити, разом з волонтерами по позиціям, шукаючи, от-от підпишіть тут, бо мені от треба. Є військова частина в місці прописки, не в зоні проведення бойових дій, в місці прописки, є відповідна військова пошта. Будемо говорити, день, два, три, однозначно наказами вони міняють, ну, мається на увазі, накази приходять, відходять, є відповідна документація. І я думаю, що це не проблема військової частини ввести такий документообіг. Бачите, розкільки часу так військові дії, і, ну, тобто, чи погоджуєтесь, що є такі проблеми, і чи є це відповідальність? Все-таки вам є що відповісти? Проблема є дуже серйозна, і в тому числі вона закладена, ця проблема, і так, як розвалювалася свій час Збройні Сили, і все залежить від фахівців. Ми всі чудово знаємо, що фахівець на своєму місці, в тому числі і стрільової частині, які дають ці довідки, якщо командир фахово підготовлений, а не призваний по мобілізації, який просто не знає, ввиду того, що він його не вчили, і він з коліна починає, дай Боже, йому керувати цим підрозділом, а ще додатково проводити розслідування про факти загибелі, поранення і так далі, це все набувається досвідом. Якщо цей досвід знищувався, знівельовувався, то відповідно маємо, що маємо. Тому на сьогоднішній день ми стикнулися з таким колапсом. Правильно Володимир Ярославович каже, що вся затримка, на жаль, в військових частинах, які не можуть надати ці довідки, а ми стаємо разом, ми по одну барикаду стаємо з цими хлопцями, які, виходить, не мають цих одного, двох, трьох документів, із якого фактично вони отримують статус не учасника бойових дій, а отримують, тобто, поранення. Інвалід, якщо інвалід, да, то проходження військової служби. Ну і так далі. Там є досить... Але ці питання можна потім, ну, тобто, вони вирішуються. Так, вирішуються, але це на те, це час, це нерви, це доспані ночі додаткові і так далі, і тому подібне. Ми це все розуміємо. Я думаю, що з часом це питання налагодиться, але це на все проходить час. Люди вчаться не тільки воювати, люди вчаться і документообігу, і відпрацьовувати відповідні документи, щоб можна було мотивовано, щоб потім ні прокуратура, ні інші правоохоронні органи не могли сказати, що там чи там були певні порушення. От і все. Ми перебили вас, чи так щодо іншого? Я хочу продовжити в цьому напрямку, що да, дійсно проблема є на місцях. Тому що дуже часто приходить людина, вже вроді перелік документів має, пакет документів, він тільки в нас взнає про таку проблему, і він, коли починаєш відкривати йому очі, він каже, ти я міг це взяти, якби мені хтось сказав, коли я проходив військову службу, мені просто потрібно мені підказати, щоб я підійшов в ту стрільову частину і сам добився цей документ. Тепер він проходив військову частину, дислокується на сході, він приїхав сюди. Тепер він вже знає все, але він не там.
от така от велика проблема. Тому треба дійсно більш фахово підходити до підбору фахівців, які ці заходи забезпечують безпосередньо військовій частині. Це строєве відділення, кадрові органи. От. І тоді буде значно краще і простіше працювати. Звичайно, ми людям допомагаємо, ми пишемо, звертаємося. В принципі, я вже повторююсь. От. Наступне, чим ми ще займаємося, ми направляємо документи на військово-лікарські комісії для визначення причинного зв'язку. Направляємо в медико-соціально-експертні комісії для визначення відсотка втрати працездатності, а також встановлення інвалідності. От. Передбачено санаторно-курортне лікування звільненим військовослужбовцем. Правда, тут є одна умова, ви не повинні бути пенсіонерами Міністерства оборони, по лінії Міністерства оборони санаторно-курортне лікування. От. А також проводиться роз'яснювальна робота серед звільнених військовослужбовців. В кожному районному військовому комісаряті є відповідна посадова особа, яка може пояснити будь-яке питання, що стосується соціального захисту звільнених військовослужбовців. Я закликаю всіх звільнених військовослужбовців, якщо вони щось не знають, не розуміють, не бояться приходити в військовий комісаріат, де їй все пояснюють, роз'яснюють будь-яку норму, що стосується законодавства, їхнього соціального забезпечення. А також так само і в обласному військовому комісаряті. Пане Володимире, хочу запитати, яка... Дозвольте, я дозволю собі додати, і що військово, ви все почули розмову, і що ви, військовослужбовці, перебуваєте, бодай, відпустку, і ще перебуваєте, служите в цій військовій частині. Так само приходьте в військовий комісаріат, ми вам надамо повний перелік документів, для того, щоб ви потім отак от після звільнення, ви хаотично не бігали, не шукали, а я ж був в тій частині, а я міг взяти документи. Приходьте, ми вам пояснимо, надамо перелік документів, поки ви є військовослужбовці, і знову повернете свою військову частину. Могли витребувати з тривої частини весь перелік документів, щоб по демобілізації ви могли чітко, якісно відпрацювати, швидко. А чим набути... зробити попроще, наприклад? Міністерство оборони видає відповідний наказ, де строєві частини в момент звільнення даного військовослужбовця в особову справу дають відповідні переліки документів, і той же самий військовослужбовець не бігає. Все є значно простіше. Командир військової частини має сам право, оце все, що ми робимо на місцях вже, має сам право направляти документи на виплату цієї одноразової допомоги, на встановлення статусу учасника бойових дій. Да? А виходить, що половина, кожен другий, який мав би отримати цей статус учасника бойових дій безпосередньо військової частини, він приходить до нас, і ми тут на місцях пробуємо йому допомогти встановити статус. Пане Володимире, скажіть, от минула хвиля мобілізації, наскільки на Тернопільщині була виконана? І аналізуючи те, що змінилося військове так забезпечення, те, чому ми навчилися, чому навчила нас війна, так що знає тепер, що знають волонтери, що робить обласна адміністрація, чи є у вас переконання, що ми можемо так, все-таки... Аналізуючи крайню чергу мобілізації, я в корні переконаний тим, що жодна мобілізація не замінить свідому військову службу за контрактом. Тому я ще раз наголошую, що того, що ми почали, що цьому нарешті ми всі дійшли, і що потужна і нормальна агітація, включаючи те, що грошове забезпечення значно збільшилось, і пільги військовослужбовців за контрактом більше, ніж мобілізовано, тому закликаю, от і весь аналіз. Йдіть на військову службу за контрактом, свідомо захищайте батьківщину і за це отримати і грошове забезпечення, і пільги, і гарантії, і таке інше. Так, десь ви обумовили, що, можливо, буде збільшена кількість військових частин на Тернопільщині, потрібно, не потрібно. Нагадайте ще раз, кількість людей, які планово так вже обумовили, і які професії найбільше затребувані, ті, що зараз наші чоловіки чують, і яка має бути в них спеціальність? Професії військових всі затребувані. Я вже казав, що у нас на території області дислокуються 4 військові частини. Сам найбільше в Тернополі це артилерійська бригада, туди потрібні всі фахівці. І якщо навіть людина не знає і хоче навчитись, військові справи її навчать з нуля до того рівня, наскільки людина захоче це робити. Тому що фахова підготовка меж немає. Якщо людина прийшла солдатом і вона має вищу освіту, вона може пройти перепідготовку, вона відчуває, що вона вміє і може керувати людьми, вона може отримати первинне офіцерське звання. Первинне сержантське звання, в залежності від того, ким вона хоче бути, і піти далі керувати підрозділом. Так само в будь-якій
частині. Є у нас частина в Бережанах, батальйон матеріального забезпечення, в якому потрібні і водії, і інші спеціальності, які більш тилового напрямку. Є у нас частина в Чорткові, зенітно-ракетна технічна база. Там так само будь-які спеціальності. Тобто немає меж. Є людина, в першу чергу, повинно бути бажання навчитись військовій справі. А все решта роблять людей професіоналів, яких достатньо вже за цей період і навчились, і можуть навчити, і готові навчити. Панове, ну, ще по кілька слів, тому що на завершення будемо прощатися. Так, те, що які залишилися найбільші проблеми і чи готові ми, в принципі, зараз набрати скільки контрактників, так, чи ми в змозі, чи держава, так, у наша область зараз в змозі всім допомогти і на що потрібно акцентувати. Тому що ми повинні зараз говорити всім правду, так, тому що від того, наскільки ми все роз'яснимо, пояснимо, до кого звертатися, що робити в такому випадку, скажемо по правді, що є отакі проблеми, є проблеми з землею, є проблеми з документаціями, так, але ми все вирішуємо, ми все зробимо, не бійтеся, довіряйте, вірте державі, приходьте. І от, ну, наскільки люди нам сьогодні повірять, так, тим простіше буде всім нам, в першу чергу, так, вам, що не буде доводитися шукати, так, і десь примушувати когось йти на службу, і всім жителям області, так, що не будемо переживати за своїх батьків, синів і чоловіків. Чи готові? Ну, в принципі, я за контрактну службу, але я хотів би трошки збільшити соціальні гарантії військовослужбовців. І зарплату, так, 7 тисяч все одно, так ми маємо. Збільшити, да, зарплати після відбування, так, відповідних, да, після відбування відповідного періоду контракту, щоб пропорціонально збільшувалося фінансове утримання. Я за те, щоб військовослужбовці після 3 років гарантовано отримали житлову площу. Ну, сказати, що ми ідіть служіть, не переживайте, ми все зробимо, це буде неправильно. Не думаю, що ми все зробимо. Ми просто будемо старатися дуже сильно, а зробити насправді дуже складно. Область. Я хочу сказати, що якщо військовослужбовців чи демобілізованих є проблеми з комунікацією з владою чи вирішення їхніх проблем, коли при зверненні до органів державної влади їхні права чи обмежуються, чи не виконуються в межах законодавства їхні прохання, я просив би звертатися до рад підтримки учасників АТО, які є створені аналогічні, які обласна, про яку я говорив, раду підтримки учасників АТО, звертатися до цих рад в районах за допомогою. Ці ради очолюють голови, безпосередньо голови районних державних адміністрацій у всіх районах, тобто звертатися безпосередньо до голів районних державних адміністрацій. Якщо не вирішується питання, то звертатися до мене як заступника Ради підтримки учасників АТО на обласному рівні. Я можу озвучити свій мобільний телефон 067-122-06-62. Будь ласка, в будь-який час звертайтеся, ми постараємося вирішити всі ваші проблеми. Крім, що в межах чинного законодавства, звичайно, але разом з тим і рекомендую звертатися, хто десь не довіряє владі, по тих чи інших причинах, звертатися до пані Лілі в центр підтримки учасників АТО. Є телефони, є розміщені рекламні і бікборди. Цією проведена рекламна акція щодо цього питання. Ми комунікуємо, ми всі, так як казав Володимир Миколаївич, ми всі комунікуємо, ми стараємося вирішити питання, навіть якщо звертається до влади в частині по військомату чи не встановлення статусу учасника бойових дій, звернення до військомату дає можливість, ну, оперативніше вирішення питання, так само, коли ми комунікуємо і стараємося вирішувати. Звичайно, всі питання на один час не можна вирішити, але будемо старатися це робити. Я як журналіст відчуваю, що багато що зроблено за цей час, так, коли ми ще півроку тому збиралися і розуміли, що скільки всього багато, так, не вирішено, скільки є проблем, то тепер набагато легше, так. Я також закликаю всіх військовослужбовців, також, якщо в першу чергу навіть, може, десь до вас не можуть, не хочуть звертатися, то звертатися до нас. Я пам'ятаю, що всі питання, так, за які беруться журналісти, так, вони завжди вирішуються 100%. Ще, пане Володимире, так не запитала вас, забула запитати щодо термінів. Чи є в нас певний термін, так, за який час повинні прийти хлопці, так, чоловіки на контракт, підписати цей контракт, коли вже розпочнеться, от, так ми розуміємо, від демобілізації залежить, що от за певний період, якщо не наберемо, так, то буде
мобілізації? Питання вирішує Міністерство оборони, ну, враховуючи ситуацію, я думаю, що воно буде в залежності від виконання першого планового завдання, яке визначено нам на 3 місяці. На жаль, перший місяць вже закінчується, наш святковий місяць. Да, я думаю, що буде залежати від динаміки. Якщо побачать, що динаміка відбору на військову службу за контракти призову піде в тому руслі, якому заплановано, значить, я не бачу сенсу проводити мобілізацію. Якщо цього не відбудеться, ну, держава має захищати сама себе і через військові комісаріати, і в першу чергу через органи місцевої влади, органи місцевого самоврядування, до речі, які відповідають в першу чергу за оповіщення, буде здійснювати і проводити заходи мобілізації. Тому все залежить від ситуації, як суспільство сприйме те, що зараз ми доводимо людям. Я думаю, також все дуже багато чого залежить від кількості обстрілів, так і ступеня виконання мінських домовленостей. Так і я переконана, що якось, можливо, дипломатично будемо домовлятись, і не треба буде нам говорити про мобілізацію чи навіть про контрактну службу. Хоча озброєними, так і готовими до всього завжди потрібно бути. Ну що ж, це була програма «На часі». Глядачам кажу, що ми дещо змінюємо формат нашої програми. Тепер вона виходитиме лише в середу і в п'ятницю. Годинний формат, будемо працювати годину і лише у прямому ефірі. Бажаю вам миру, злагоди, добра і залишайтеся на каналі ТТБ. Будьте з нами, завжди будете знати найцікавішу і найсвіжішу інформацію. До зустрічі!